Тішся дитину поки ще маленька, ти ж, бо живеш навесні. Що твоя думка літає легенька, що твоя мрія ясні. Мрія полині із думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся з окрилі, голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казкон дивниці, як ти колись принісла? Чуть цілуєш живушу водяницю, дрібна пташина мала. Її не страшні дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крити та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки її волю даси. І принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступає журба невеступа ще до сердечка твого? Та я росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай там мрія із думкою купці лине в незнані світа. Крил не втинайся з окрилі, голубці, хай вона вільно літа.